100 днів Зеленського. Саме стільки минуло від інаугурації нового президента. Чим запам'ятався цей період і які кроки на посаді встиг зробити Володимир Зеленський, розповість Богдан Вербицький. Зеленський Володимир Олександрович обраний президентом України. З підтримкою 73% та відриму від попередника Петра Порошенка більш ніж удвічі. 20 травня Володимир Зеленський зайшов до парламенту вже як президент країни. Головним пріоритетом назвав мир на Донбасі. Найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Можу запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. А ще шостий президент вимагав зняття недоторканності, запровадження відповідальності за незаконне збагачення, ухвалення нового виборчого законодавства. Не оминув увагу і кадрові питання, просив звільнити голову СБУ, генпрокурора і міністра оборони. У вас на це буде 2 місяці. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Однак навіть цього періоду депутатам не вистачило. Жоден із законопроєктів Верховна Рада так і не підтримала. Результат такої плідної роботи нардепів – 43% голосів за «Слугу народу», а також більшість в округах після дострокових парламентських виборів. Загалом у Верховній Раді політсилу президента представлятимуть 254 депутати. Дякую. Я думаю, що це їхня проблема велика, що у них є монобільшість. Чому? Тому що вони вже бігають більше за опозицією, ніж хотілося б. А я не виключаю, що це закінчиться тим, що опозиційні фракції, які знаходяться в парламенті, скажуть, беріть все, ви за все відповідаєте. І відповідальність доволі велика. За словами експертів, від Зеленського очікували зниження тарифів, гучних кримінальних справ та, найголовніше, миру на Донбасі. Перше, що зробив президент, відвідав позиції українських військових у станиці Луганській та обіцяв покращити для наших захисників умови. Умови повинні нормально повернути. Далі – всеукраїнське турне. Проблеми в кожному регіоні однакові, але комунікація з місцевими чиновниками різна. Він дуже такий різноманітний, він дуже швидко адаптується під співрозмовника, з ким зустрічається, з ким веде перемовини. І з кимось президент уклав парі, а когось просто вигнав із зали під час зустрічі. Ви вийдете, вийде отсюда, розбійте. Тут був реальний запит на те, що принаймні хоч хтось прийшов і умовно пожурив, не знаю, там капцем по столу постукав і показав кузькіну мать. Тому він обрав оцей стиль умовного свого ж прототипа Голобородька, який приходив і умовно там міг розстріляти. Президентові Зеленському потрібно буде приймати рішення умовно не шпагою, а все ж таки пером, ручкою. Протягом 100 днів президент Зеленський здійснив 20 робочих поїздок у регіони. Втім, кадрових проблем це не вирішило, переконують експерти. В деяких областях досі немає губернаторів. Питання в цьому, в чому проблема? Або у вас кадрові проблеми, або ви все ж таки визначаєтесь, яким чином, або там за новими принципами ви призначаєте губернаторів, або не за новими. Активною була й міжнародна діяльність президента. За 100 днів Зеленський провів 44 зустрічі. Та 13 разів поспілкувався телефоном. Двічі, в тому числі, з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Говорили про мир на Донбасі. Мирна риторика анонсована, але до кінця не впроваджена. Тобто головний запит українців до миру не зреалізовано. Утім, багато питань залишаються невирішеними. Що буде далі, покаже осінь. Українці чекають на новий склад Кабміну і Верховної Ради. Богдан Вербицький, Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер».